Зійшлись корови і телята і обирають депутата. Телицька каже: я буду голосувати за Бугая. Він гарний вигляд має, широка палка, гарний хвіст, а ось програми його зніс. Він про рогатих буде дбати, кормі поживні буде мати, нам побудують теплий гріб і захистять від хижаків. Бугай реве: я обіцяв, я все зроблю, я силу маю. Свої відрові в саді там, будем ми друзі, будем їх в Євросоюз. Дурні телята віру мали, і того Бугая обрали. Та нащо вони йому тепер? Він депутат, хвоста задер. На молоду телицю скаче, свою корову не бачить. А що сказати хочу я? Не голосуйте за Бугая.